Кабінет міністрів призначив заступником очільника Міністерства внутрішніх справ колишнього першого заступника голови СБУ Василя Малюка. Слав Службу безпеки, він пішов ще влітку торік, родом із Житомирщини. Вищу юридичну освіту здобув в Національній академії Служби безпеки України за спеціальності правознавство. Полковник, кандидат юридичних наук, учасник бойових дій. Зауважу, Малюк безпосередньо брав участь у затриманні зловмисників. Так, у 2020 році він особисто раз з групою спецпризначенців затримав учасників організованого злочинного угруповання «Кошляки». Через дії бандитів Дніпро позбулося земель на суму в 1,5 мільярда гривень.